Сьогодні Україна обрала правильний курс на шляху до Євросоюзу. Про це з представниками міської влади говорили польські консультанти. Вони наголошують, оновлення країни слід починати з децентралізації влади, тобто передати повноваження та фінансову незалежність на місцевий рівень. Це дозволить розв'язати руки малому і середньому бізнесу, розвивати села, міста і, як результат, досягати економічного зростання в країні в цілому. Голова міста в Польщі грошей на нього чекають в комерційному банку і його підпис. Це є рішення, що може витратити кошти. В Україні треба йти до казначейства, а казначейство каже, чи має грошей або не має, і чи дозволяє або не дозволяє. Це є різниця, так? І це є різниця по законодавстві, а пізніше, як законодавство хай буде подібне, тобто треба, щоб менталітет політиків був такий, щоб вони відповідальні приймували свої рішення до всього, що потрібно робити на Україні. Якщо депутати підтримують закон про децентралізацію в Україні, це лише початок справи, говорять поляки. Спираючись на власний досвід, констатують, прагнення самих українців жити краще – ось рушійна сила. Такої думки притримуються і учасники семінару. Поляки теж пройшли цей шлях іменно перебудови своєї свідомості. В першу чергу ми повинні переламати себе, повинні зрозуміти, чого ми хочемо і яким шляхом ми повинні йти всі разом, всією громадою, всім народом нашим. І, звичайно, це мир, спокій на нашій землі і прагнення досягнути чогось самого найкращого, прагнення здобути найбільшого розквіту нашої держави. Вінниця – одна з 8 міст, в яких проводять семінари по самоврядуванню. Поки що співпрацюють поляки з західними та центральними регіонами України, де є розуміння та бажання змін. Щоправда, навіть тут ефект буде мінімальним, констатують фахівці, допоки палки в колеса Україні ставитиме країна-сусідка. Зараз, на жаль, в Україні триває війна, агресія Росії, не можна вже цього приховувати, це вже весь світ побачив, це основна і, на жаль, дуже болюча для нас усіх перепона. Аби стати повноправним членом Євросоюзу, Польщі знадобилось більше 13 років. Тепер і експерти кажуть, Україна ж на цьому шляху втратила років з 20. Щоправда, зазначають, події останніх 9 місяців суттєво перевернули свідомість багатьох українців. Вони готові жертвувати власним життям заради змін. За такої позиції процедуру євроінтеграції країна може пройти значно швидше, аніж розраховували аналітики. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.